Кожного року традиційно у нас в краєзнавчому музеї ми робимо таку чудову виставку новорічної іграшки. Ця традиція існує вже багато років. З кожним роком колекція і фонди поповнюються. Величезна вдячність нашим містянам, які, побачивши один раз нашу виставку, відвідавши музей, захопленням таким поринанням в дитинство, приносять нам свої ексклюзивні, раритетні іграшки. Тому що по ось цій виставці, яка в нас тут знаходиться, можна вивчати навіть історію нашої України. Історія появи цієї іграшки має давні коріння. З'являлася вона вперше в Німеччині, в Тюрінгії. Німецькі складови видали першу таку кулю, і потім вона, ця іграшка, розпочинає мандрувати по всій Європі. А далі міняли форми, міняли зміст іграшка ця. І кожна історична епоха відгукнулася саме ось в історії розвитку новорічної іграшки. На нашій виставці ви можете побачити навіть досить такі рідкі на сьогоднішній день екземпляри. Ну, наприклад, ось ці іграшки із пап'є-маше. Дуже багато таких іграшок з'являється в період Другої світової війни. Навіть під час війни свято новорічне святкували, прикрашали новорічну ялинку горішками, пряниками, цукерками, іграшками, виготовлені з пап'є-маше, як сказала. Іграшки, які виготовлені були, ось такі із вати зроблені. Іграшки, які робилися ось із ниточок. Тут цілий скарб. Ось у нас на сьогоднішній день можна так вважати. Взагалі про історію іграшки я можу говорити досить довго, але я запрошую відвідувачів прийти до нашого музею. Ця виставка буде у нас до 14 січня. Ось всю цікаву інформацію, яку ми маємо, ми з вами поділимося, і ви поринете у світ свого дитинства.